Вітаю, служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» готова розпочати інформаційний день. Сьогодні четвер, 24 жовтня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. 22 жовтня пішов у життя учасник бойових дій в зоні АТО Ігор Ковальський. Волонтерка Тетяна Язевчук повідомляє, чоловік служив спочатку війни на Сході у складі 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Повернувся додому у 2016 році. Прощатиметься з Ігорем Ковальським сьогодні о 13-й годині за адресою місто Хмельницький, вулиця Тернопільська, 18/1, квартира 37. Три дорожньо-транспортні пригоди сталися за ніч в Хмельницькому. У двох із них є травмовані, повідомляє старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. З її слів, за ніч патрульні виявили 8 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння за кермом. На службу 102 надійшло 65 викликів. Порушень правил дорожнього руху упродовж ночі зафіксували 47 випадків. За ніч в Хмельницькому перинатальному центрі народилося 14 дітей, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Ольга Сотник. Це 4 хлопчики та 10 дівчаток. Найбільша вага новонародженого – 4 кілограми, найменша – 2 кілограми – 450 грамів. 5 будинків під'єднали до централізованого опалення в Шепетівці. Про це повідомив шепетівський міський голова Михайло Полудюк. Нагадаю, на період до 25 вересня теплопостачальна компанія «Шепетівка Енергоінвест», яка надавала послуги містянам, від'єднала 55 будинків від централізованого опалення. Михайло Полудюк каже, шепетівчани, які не мають можливості встановити індивідуальне опалення, підключать до централізованого. Додає, близько 100 тисяч гривень потрібно з міського бюджету, аби під'єднати решту будинків та покращити технічний стан їх опалювальної системи. Далі розповів про тимчасово прийнятий тариф. Прийняли тимчасовий тариф і дали вказівку новій вже адміністрації Шепетівського підприємства теплових мереж, що вони терміново провели роботу по підготовці нових тарифів. А ми поки що прийняли тимчасово той тариф, який був при Енергоінвесті. 2064, 2600, там 604, здається. Це в залежності від категорії споживачів. І більше 50 гривень за метр квадратний. Коли розпочнеться опалювальний сезон, шепетівці невідомо. Шепетівський міський голова Михайло Полудюк каже, переговори з НАК «Нафтогазом» тривають. В нас продовжуються переговори з НАК «Нафтогазом». Практично в нас є ліцензія і є договір, підприємство має вже на транспортування газу. На сьогодні листи всі на НАК «Нафтогаз» відправлені. Ми чекаємо, має бути на днях засідання їхнього правління. Тільки їхнє правління НАК «Нафтогазу» приймає рішення по Шепетівці, а ми вже виконали всі технічні вимоги. Нам тоді призначать день, на який ми маємо поїхати підписати договори на поставки газу. Ну і з того часу будемо вже рахувати, що ми маємо повне право розпочати опалювальний сезон. 11 тисяч хмельничан перебувають на квартирному обліку при виконавчому комітеті Хмельницької міської ради. Про це повідомив завідуючий відділу обліку розподілу житлової площі міськради Анатолій Користіль. Додає, аби стати в чергу на отримання квартири, є необхідні умови. Умова забезпечення житлом менше 6,5 квадратних метрів житлової площі на кожного члена сім'ї, які проживають в даній квартирі. Реєстрація в даному населеному пункті, це в місті Хмельницькому, не менше 2 роки. Якщо є пільги, то 2 роки реєстрації, в принципі, не потрібно. Анатолій Коростіль додає, наразі за рахунок територіальної громади міста житло отримують тільки люди пільгових категорій – інваліди війни, сім'ї загиблих в АТО та ООС, люди з інвалідністю визначених груп та працівники комунальних підприємств. Останні 6 квартир дали 28 вересня учаснику бойових дій та працівникам комунальних підприємств, які попередньо були на квартирному обліку. Перші перебувають на квартирному обліку 77-го року. На пільговому списку першочергове отримання житла перебувають більше 4 тисяч громадян. Перші на отримання – з 83-го року. І в списку громадян, які мають право на позачергове забезпечення житлом, перебувають майже 900 чоловік. Перші на квартирному обліку з 85-го року. На сьогоднішній день за рахунок держави не будується житло взагалі. У міському бюджеті також відсутні кошти для забезпечення громадян житлом на загальних підставах.
Дві вистави Литовського театру безкоштовно продемонструють у Хмельницькому. Про це повідомив режисер облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького Михайло Гусаков. За його словами, 27 жовтня відбудуться дві театральні вистави литовських акторів о 12-й годині для дітей та о 18-й для дорослих. 27 жовтня до нас приїздить в міський будинок культури великий литовський такий народний театр, який складається там з двох частин. Це один театр «Чіс», який покаже в 12-й годині виставу за казками Шарля Перро для юних глядачів. А о 18-й годині це буде вже доросла вистава «Монологи невтішених кобіт». Зараз на каналі «ЮА Поділля. Твій ранок» ми з вами зустрінемося рівно о 8:00.